В Україні вже днями почнуть виплачувати так звану ковідну тисячу. Гроші будуть віртуальними, зняти їх, до прикладу, в банкоматі не можна буде. Серед послуг, на які витрачатимуть кошти вакциновані українці – це спортзали, кінотеатри, концерти, квитки на деякий вид транспорту. Зараз у цей список додалася купівля ліків для вакцинованих пенсіонерів. Для того, аби отримати ці кошти, потрібно зробити кілька простих кроків. Крім того, відвідування виставкових центрів, музеїв, придбання книг. Якщо ви повнолітній, вакцинований двома дозами, маєте згенерований зелений сертифікат, тоді можете розраховувати на ці кошти. Зараз за ініціативою президента можна отримати через соціальну карту «Єпідтримка» 1000 гривень. Для того, щоб отримати ці гроші, треба обов'язково зареєструватися в застосунку «Дія», треба створити віртуальну карту «Єпідтримка». Також учора стало відомо, що президент України доручив уряду забезпечити можливість, щоб громадяни у віці 60+, які вакцинувалися двома дозами вакцини, могли використати 1000 гривень від держави за соціальними напрямками, зокрема на купівлю ліків. За його словами, механізми отримання держпідтримки мають бути напрацьовані протягом тижня, а використати її можна буде вже із січня. Обов'язково має бути повністю вакцинація, і можна потім згенерувати і отримати 1000 гривень. Цей пілот стартує з 19 грудня і буде тривати з 19 по 29 грудня. Усю 1000 гривень можна не витрачати одразу. Сума платежу має відповідати вартості послуги та може бути будь-якою. Якщо ж коштів на картці бракуватиме для бажаної покупки, то оплату можна розбити на дві частини. Перша – сума залишку на картці клієнта. Друга – це власні кошти. Можна буде ці кошти витратити на підтримку малого бізнесу, тобто купити квиток, можна на автобус, на поїзд чи на літак або кінотеатр. І так можна потратити ці кошти. Використати 1000 гривень за вакцинацію можна лише впродовж 4 місяців після дня надходження. Якщо за цей час кошти не будуть витрачені, то рахунок закриють, а кошти повернуться державі.